Національна радіокомпанія України отримала від концерну радіозв'язку, радіомовлення і телебачення інформацію про відновлення ефірного мовлення на трьох каналах. Першому – радіопромінь та культура. Нагадаємо, 5 лютого Національна радіокомпанія була змушена вимкнути частину передавачів. Чому це сталося, тернопільським слухачам розповіла власний кореспондент українського радіо в області Наталка Колтун. Вона зачитала коментар генерального директора Національної радіокомпанії інтернет-ресурсові «Телекрит». Тарас Аврахов заявив наступне. Припинення мовлення відбулось через відсутність коштів. Держкомтелерадіо довів до нас цифру на трансляцію ефірного мовлення каналів на цей рік. Ця цифра щонайменше у декілька разів відрізняється від тієї, яку ми мали минулого року. І цих коштів вистачає лише на декілька FM-передавачів. Для нас це документ до виконання, тому порадившись, ми вибрали з усього ефірного ресурсу найбільш цінний і усі фінансові зусилля спрямували туди. Інформація про відновлення мовлення з'явилася на офіційному сайті українського радіо 11 лютого по обіді. У повідомленні йшлося про те, що зазначених заходів вжито згідно з дорученням прем'єр-міністра Миколи Азарова Міністерства фінансів щодо збільшення видатків на трансляцію телерадіопрограм, вироблених для державних потреб.